У великодню ніч громадський транспорт в Одесі не ходитиме. Йдеться про часовий інтервал з 10-ї вечора суботи до 5-ї ранку неділі. Це робиться для того, щоб люди масово не їхали до храмів і не піддавали себе і оточення ризику заразитися коронавірусною інфекцією. Крім того, найближчими вихідними всі автобуси, тролейбуси і трамваї в Одесі ходитимуть рідше, ніж зазвичай, з 1-ї дня суботи до 6-ї ранку вівторка. Інтервал значно зросте, попередили в департаменті транспорту. На 30% уменьшается количество подвижного состава, который задействуется в перевозке пассажиров. Иными словами, интервал между транспортом будет составлять примерно 20-25 минут.